Дивіться, який помічник в господарстві. Ось така ось шабельна пила Макіта. Бачите, такі ставляться леза. Є леза по дереву, як у мене тут зараз стоїть, є леза там по металу. В общем, що я роблю? Я беру такі ось віточки і на шашлик випилюю самі такі, бачите, здоровенні, можна сказати. Благодаря ось цьому Макіті. Значить, за акумулятора ти вставляєш лезо, є більше, є менше, і починаєш пиляти. І дуже класно, тому що не треба пилочкою вручну це все випилювати. Буквально декілька хвилин уходить на здоровенну влітку. Ось отаке, бачите, треба перепиляти. Ну, завдяки цій Макіті шабельній пилки. Це все можна зробити. Дуже гарний помічник у такому господарстві, в домашньому.